12,5 тисяч гривень на ЗСУ зібрали на Пироговському пікніку у Вінниці. Про це Суспільному розповів директор садиби музею імені Пирогова Олександр Турський. Захід приурочений Миколі Пирогову як засновнику військово-польової хірургії. Пройшов він цими вихідними. У програмі тренінг із домедичної допомоги, кулінарні майстер-класи, фотозона чаювання з Пироговим, біля кожної локації – скриньки на підтримку армії. На Збройні сили підемо, на реабілітацію наших військових. Вперше такий пікнік у Вінниці зорганізували 2021-го. Торік через війну пропустили. Цьогоріч, каже Турський, вирішили відновити, додавши благодійну складову. Яна Варчук на захід прийшла з сином – відпочити і водночас допомогти армії. Ми хочемо, щоб вони верталися, бачили життя, що ми їм допомагаємо, їх підтримуємо, ми їх любимо, чекаємо. Треба жити, тим паче є за для кого жити, за для наших дітей.